2 мільйони індичок, 24 мільйони м'ясних пирогів та тонни брюссельської капусти викидають у смітник щороку під час новорічних свят у Великій Британії. Подібна статистика і в більшості європейських країн. Як марнують їжу під час свят на Заході і чи відрізняються чимось українці, дізнавалася Олена Абрамович. Данець Якоб Новий рік святкує з українською дружиною в компанії її друзів-співвітчизників уже кілька років поспіль. Лазанія, шуба, олів'є. Меню різнонаціональне. Через годину від початку вечері всі уже ситі, а страви на столі далеко не закінчились. Це ми вже поїли, але тут вистачить ще щонайменше на одну вечерю. Якоб визнає, така ситуація з надлишками їжі під час зимових свят типова і для більшості данців. Думаю, це стається кожного Різдва. Всі переживають, що їжі не вистачить, тому готують якомога більше. І зазвичай ми таки переоцінюємо свої сили і не можемо стільки з'їсти. Українці, за спостереженнями данця, ще більше завищують свої очікування щодо апетиту в новорічну ніч. І в цілому готують надто багато різних страв, особливо на Різдво, коли їх на столі аж 12. У Данії ми готуємо стартер, наприклад, легка рибна закуска, потім велика основна страва, потім десерт і ще один десерт на 12-ту годину. Тобто зазвичай це 4 страви. Підтверджує цю відмінність його дружина Анастасія. Каже, у європейців традиції щодо застілля скромніші. Бо вони так само не так багато готують. Вони не їдять всю ніч. Тобто вони повечеряли ввечері і все. Далі це просто дрінкс, це напої. Та все ж викидається чимало, бо європейці не так охоче ласують учорашніми наїдками наступного дня. За статистикою, у ЄС кожна третя страва зі святкового столу потрапляє у смітник. У британській компанії із менеджменту сміття Біффа навіть підрахували, чого саме і скільки марнується. Наприклад, у Великій Британії кожного Різдва викидають приблизно 2 мільйони смажених індичок, 74 мільйони м'ясних пирогів та 17 мільйонів порцій брюссельської капусти. І це величезна проблема, з якою треба боротися, вважають у євроінституціях. Європа марнує 30% їжі. Це порушує етичні норми. Нам потрібно змінити свої звички щодо харчування, вживати менше тваринної їжі і більше рослинної. Це корисно і для людей, і для планети, і для 800 мільйонів тих, які лягають спати голодні щоночі, бо не мають чого поїсти. Вживати менше м'яса європейці просять, бо саме виробництво тваринної продукції потребує найбільше енергії, землі та води. І створює надто багато викидів. Традиційна для британців індичка, наприклад, спровокує у 10 разів більше викидів вуглецю, ніж риба-короб, які віддають перевагу на Різдво у Польщі. Тому європейцям люблять нагадувати, складаючи меню для святкового столу, варто подбати, аби наступного дня не був переповнений холодильник чи смітник. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».